на 777 пригоди всім. Бажаю здоров'я, це 24 канал, в студії Владислав Нойком, поза кадром наша команда. Будемо говорити, точніше продовжувати нашу з вами розмову і долучати експертів, які допоможуть нам зрозуміти поточну ситуацію. В першій годині ми з вами говорили про військову складову з експертом Микола Маломуш був у нас і проговорили багато серйозних питань і геополітично також дотичних до цієї військової ситуації. Ну а зараз більш детально будемо говорити про всі ці геополітичні аспекти нашого життя з політологом, якого от-от долучимо. Будемо говорити про різне і про внутрішню ситуацію в Росії, і про Сполучені Штати, про те, що відбувається там. І, звісно, поговоримо ще й про ядерні загрози, які останнім часом повідомляються. Ну, а точніше, про певні кроки Сполучених Штатів, певна сміливість, якщо можна так про це сказати, бо і Сполучені Штати, і НАТО завжди декларували своїми діями те, що вони не хочуть ескалації, не хочуть якось ситуацію піддавати ризику, а тут ми побачили дуже цікаві новини, які стосуються саме переміщення ядерного озброєння. Тож Андрій Вігірінський буквально за декілька хвилин вже долучиться до нас, і ми зможемо проговорити ці основні питання. Якщо повертатися до внутрішньополітичних питань, ті, які зараз стоять перед Росією, перед Путіним, звісно, тут питання тільки одне – це вибори, які Путін дуже очікує, під які хоче перенести щось значуще. Під значущим ми розуміємо, звісно ж, якісь перемоги в лапках на цій війні і терористичній абсолютно, яку він впровадив і продовжує робити. Звісно, в цьому контексті він не жаліє нічого, ні людей, ні техніки. Він пускає все це просто на забій. Наші хлопці з цим справляються, але, звісно, все це йде ціною життя наших захисників. Тож давайте про це пам'ятати і допомагати. Про допомогу вже багато було сказано, і в першій годині ми з вами також про це говорили. Зараз давайте повернемося до того, аби про ці теми говорити. Андрій Вігірінський, політолог, долучається. Пане Андрію, бажаю здоров'я. Доброго вечора, Влад. Анонсував нашим глядачам деякі питання, і внутрішньополітичні, російські, і Сполучені Штати. Давайте про все це поговоримо. Ну, а початок нашої розмови пропоную освітити таким цікавим відео. Я вам больше скажу. Вегане англосакши, угнетали индейцев. А индейцы – это наши русские. Они пришли из России туда. Это... Спросите великого русского антрополога Дробышевского. Это намек... Индейцы – это мы русские. Индейцы – это русские. Они из России пришли. Знаете, они жили в России. Ну і в підсумку ми побачили надіжду Росії, і це насправді от буквально прямим текстом, бо це Надєждін, який видвігається в кандидати президенти, і цікава така фамілія, і цікава ситуація, і цікаві слова, які вилітали з його рота. От хотілося б, знаєте, з вашою допомогою розкласти все по поличкам, бо розганяється насправді, от якби ми з вами, можливо, навіть і не кепкували з цього приводу, але от деякі інтерв'ю, там от сьогодні видання «Білд» випустило інтерв'ю з російським опозиційним коміком, не Руслан його якось там зовут, і вони там всерйоз розглядають цю ситуацію з Надєждіним. Ну, так от, знаєте, наївна така глупість того, а що, ну, а на що надіятися? От з вашою допомогою хотілося б розібратись. Ну, давайте. Ну, насправді, давайте відразу заспойлеримо прогноз для наших глядачів, що ніхто від виборів президента Росії в поточному році не очікує сенсацій у вигляді Надєждіних чи обречених. Да? А тепер по суті. Ну, якщо ви хотіли, ну, суспільство хотіло альтернативного кандидата, ліберал-демократа із іншою формою мислення, ніж та, яка є властива режиму Путіна, ну, в цілому суспільство ліберально-демократичне, опозиційне в Російській Федерації отримало свого кандидата. Того кандидата, який імперські амбіції і імперське мислення окреслив в новому прочитанні захисту корінного населення чи ісконно русських. І в даному випадку він, як кандидат, який збирається захищати корінне населення Сполучених Штатів як ісконно русських,
те, яке притіснялося тривалий період часу, причому вихідцями з Великобританії, з Голландії, потім з Іспанії, в принципі, готовий масштабувати агресію на американський континент. На той континент, де в цілому, крім громадянської війни, не було подій, схожих за масштабами на Першу чи Другу світову війну, яку переживали, власне кажучи, європейський континент. Ну, тому в цілому, да, я думаю, що російський імперіалізм знайшов собі цікавого, ще категоричнішого кандидата, який в цілому готовий все-таки по цих Сполучених Штатах та вдарити. Але заради чого? Заради благої мети. І десь скоро він повинен все-таки перейти в риториці і до захисту поневолених колись рабів з африканського континенту, а зараз їх нащадків, і підняти питання те, про яке вони тривалий час говорять на міжнародній арені, що Сполучені Штати і, скажімо, цілий ряд інших колишніх імперій повинні компенсувати близько 9 трильйонів доларів за те, що ці люди були примусово імпортовані в Сполучені Штати для роботи на плантаціях, чи вони були з цукрової тростини, чи тютюнової плантації, чи, допустимо, бавовняні плантації. Тому да, я думаю, що це от нове прочитання, скажімо, антиімперіалізму, нового геобільшовизму у виконанні альтернативного кандидата, який виявився не так, щоб альтернативним. Ну так, ви тут про такі речі говорите, начебто от він там якусь війну затіяв, а насправді він же ж декларує про те, що він проти війни. Він же ж хоче закінчити війну, і мені сподобалось так цікаво, от просто от взяти прямо зараз і закінчити. На тих кордонах, на яких вона є, ну, але закінчити. Так це те ж саме, що говорить Путін, по-перше. А по-друге, все ж таки, знаєте, ну, він же ж декларує ці потуги до завершення війни. Ну, дивіться, я вимушений знову почати з того, про чого ми починали. Да? Ця людина не варта ефірного часу, крім того, щоб з нього, в принципі, кепкувати. І він має 100 тисяч, 150 тисяч підписів, прийме участь в виборах, не прийме. Він не представляє системні політичні сили, він не має рейтингів для того, щоб конкурувати з адміністративною системою. Значить, його роль – це роль клоуна. Того клоуна, який повинен виголошувати щось таке, що в цілому недалеким чи легковажним глядачам подобається, і вони по приколу підуть і поставлять за нього галочку в бюлетені. Вірніше, коли оголосять результати, то якийсь відсоток галочок буде визнаний допустимий і з точки зору плюралізму і конкуренції. Те, що він декларує, не відповідає суспільним і соціальним настроям самій Російській Федерації. Країна, яка, ну тут це вже без жартів, країна, яка дійсно була імперією, країна, яка була монархією, країна, яка звикла розширюватись, країна, яка в конституції своїй не містить правового механізму зменшення кількості території чи виходу суб'єктів федерації, вона не може для себе прийняти позицію, що нам доведеться, чи наш кандидат буде той, хто скаже, що Росія стане меншою. Якщо він чітко артикулював схожу позицію, з тим, як він це насправді бачить, да? Бачить, допустимо, в повному розумінні цього поняття слова припинення війни і відновлення статус-кво, яке існувало територіально, принаймні, то його би вже давно посадили за град. Це чітко присікається на рівні офіційної риторики. Ні один наступник Путіна, який прийме присягу і на Біблії, і на Конституції, не поставить перед собою завдання і не проартикулює своєму населенню навіть ідею того, що вони внесуть до Конституції зміни. Хоча їх внести неможливо з точки зору юридичної процедури. Вона прописана так, що не дозволяє вносити зміни в частині, яка стосується суб'єктів федерації. Тому, ну, я ж кажу, можна по-різному підходити до схожих шаргів, які з'являються на російському телебаченні, тим паче такі фрік-шоу вони полюбляють. Колись Іківа був одним із цих фріків, які забавляли різноманітними історіями російських громадян. Ну, але масове суспільство, яке звикло, скажімо, послуговуватись емоціями і повністю девальвувати значення знань, воно девальвує значення моральних, інтелектуальних, ну, будь-яких інших авторитетів. Ну, воно ж, власне кажучи, хоче цих емоцій. Ну, ці емоції йому й дарують, навіть під час виборів. А все решта це решта не є предметом аналізу якогось прагматичного.
Я з вами погоджуюсь на рахунок того, що це не варто ефірного часу. Так, як ми от і гадали, що насправді історії про бандерівців, про розп'ятого мальчика теж не були варті нашого часу і не сприймалися всерйоз. Але потім, коли всі прокинулися і почали під час повномасштабного вторгнення трясти росіян, виявилось, що це те, в що вони вірять. Тому от з цієї точки зору... От з цієї точки зору ви праві, але ми повинні з вами розмежувати, де межа нашого інформаційного впливу. Якщо межа нашого інформаційного впливу простирається за межі кордонів України, то тоді дійсно ми можемо переходити в цілому незрозуміло. 24-й канал точно дивиться за межами України, це я вам точно можу сказати. Ні, я маю на увазі на території Росії. Ну, на території... Що з даного приводу думають іноземці, це західний ліберальний світ, да, тому що вони в цілому розуміють результат виборів. Але якщо наше проникнення насправді повинно бути в містах росіян, воно має бути масштабоване, воно має бути більш комплексне і воно має бути, ну, скоріш за все, системне. Тобто не вибіркове саме з точки зору того, що вони зайшли на YouTube-ефір да, чи на YouTube-трансляцію, в плюс-мінус, не слухаючи її. Вони понаписували коментарів, а далі статистика Ютубу показала, що частина аудиторії, вона є в тому числі з Російської Федерації. Але з точки зору того, що переважна аудиторія – це українські громадяни, ми фактично, українці, черговий раз стверджуємо в тому, що росіяни є інтелектуально безумні чи нездатні. Але насправді ті росіяни, які складають інтелектуальну еліту Російської Федерації, а вони там є, вони не виступають як оцей фігурант на якихось ток-шоу і не намагаються висуватися кандидатами в президенти, да? Розуміючи те, що шансів на це у них немає. Тому для України з точки зору пізнання повинно бути, ну, на моє переконання, це виключно суб'єктивна оцінка, але безперечно, ну, наші фахівці в Раді нацбезпеки і оборони і інші консультанти в Офісі президента на кшталт Лещенок і Подоляків, вони краще знають, але для українців стратегічні документи мають значення з точки зору пізнання ворога, і про це можна говорити. А для росіян висміювання того, що стосується їхньої політики, да, це як диверсифікований контент на різні аудиторії. Але, ну, його об'єднувати не можна. Нам потрібно знати ворога, а ворогу потрібно знати, що ті, хто ним управляють, є, ну, скажімо, чи не ті, хто управляє, ті, хто претендують, є, в принципі, породженням просто політтехнологічних ініціатив в рамках адміністрації Путіна, яка координує і повністю контролює весь виборчий процес. Ну, але це не так. Це питання про те, що демонструє наш загальновідомий телеканал «Фрідо», який веде мовлення російською мовою на відповідну аудиторію для того, щоб що? Щоб повторити контент той, який демонструється в Україні. Ну, на другому році війни, з огляду навіть на соціологію, яка проводиться в Росії, можна зрозуміти, що інформаційне проникнення Фрідома, воно дорівнює нулю. Але він продовжує мовлення. Ну, значить, засоби і способи їх використання, вони є неналежними. Перебудова тільки не відбувається. Ну, але це складний діалог. Я думаю, що, в принципі, він для іншої ефіру і нашим глядачам не особливо цікавий. Я думаю, що цікаво в будь-якому разі, бо будь-яка проблематика, яка є в нашій країні, яка піднімається в ефір, вона насправді цікава. Інформаційне питання, яке ви піднімаєте, теж воно варте нашої уваги і варте того, аби все ж таки ми ефективніше використовували свої ресурси. Це стосується не тільки війни, де наші збройні сили і наші захисники показали свою ефективність і на початку, і зараз продовжують креативити, в тому числі щоб до росіян дійшли певні меседжі, використовуються різні технології. Десь вони ефективні, десь ні. Щось ми можемо підсвітити. Але я трошки, давайте нас поверну до наших рейок, бо ще в мене є до вас питання з приводу цього Надєждіна, бо чув таку думку, що це легітимізація, як інструмент легітимізації виборів, які відбудуться. І щоб показати західному світу, ось дивіться, насправді не диктатура, все нормально, вибирають по-нормальному. Це ж ще й в розрізі того, що Парє там закликала після того, як Путін закінчить свою каденцію, не визнавати його наступну каденцію. Тобто така якась гібридна тут війна з приводу цієї ситуації. Хотілося б почути ваш коментар. В наявність трьох, чи чотирьох, чи п'яти
чи навіть 10 кандидатів, вони не змінять факт визнання результатів виборів, так само, як і не змінять факт визнання легітимним проведення з моєї виборчої кампанії. І так само вони не повпливають ніяким чином от на те, що Російська Федерація не буде вважатися в доктринальному розумінні ліберально-демократичного світу демократією, в якій існує плюралізм. Для цього є ціла сукупність факторів і індикаторів, і критеріїв, які дозволяють в цілому назвати країну такою, що відступила від принципів демократії. Це обмеження в питаннях політичної боротьби, конкуренції і агітації. Це політичні переслідування, кримінальне переслідування суб'єктів політичного процесу. Це в цілому втручання адміністративне на рівні губернаторів і керівників регіонів в проведення і адміністративне управління виборами. І ці всі критерії за своєю сукупністю скажуть про те, що, дивіться, ну, демократія, так як вона доктринально має працювати, вона не працює. Але це не вплине на легітимність. Чому питання легітимності, ну, допустимо, у нас часто піднімають, да? Воно важливе з точки зору авторитарного лідера, тому що фактично переобрання є для нього можливістю говорити, що він реалізовує політику всього народу. А переобрання з відсотком більшим, ніж 2/3, тобто 66+, да, це є фактично та абсолютно конституційна більшість, та якщо є кваліфікована більшість голосів, яка дозволяє говорити, що ти говориш від імені народу. Водночас Путіну глибоко байдуже на період його каденції, на період його біологічного життя, який статус його країні присвоюють країни демократичного світу і світу, фактично, який орієнтується на стандарти і принципи організації Великої Сімки. В тих доктринальних документах, які в цілому я згадував попередні частини нашої розмови, Росія, ну, зокрема, є такий документ, який в подальшому, скоріш за все, і ляже в основу. Ну, вірніше, є стратегія зовнішньої політики Російської Федерації, і вона буде адаптовуватись по мірі того, як вичерпується її термін, вона на 5 років приймається, і далі їй надають відповідні рекомендації інститути і відповідні підрозділи в сферах питань національної безпеки, власне кажучи, школи економіки, там хороші аналітичні дипломатичні служби. І вони підготували звіт про те, що Росія в цілому в оглядні 10-15 років вона не бачить можливості політичного зближення з Заходом. Тобто для нас треба зрозуміти, для громадян, що в цілому теза про те, що Росія домагається зняття санкцій, чи Росія домагається того, щоб якомога швидше повернутися в ліберально-демократичну спільноту і постачати газ, електрику і так далі, вона є хибною за замовченням. Росія цього не домагається. І Росія свідомо переорієнтовує свою зовнішню політику на оглядних щонайменше років 15-20 на країни фактично півдня, не глобального півдня, просто півдня, а також країни Азії. І в цих відносинах вона й бачить потенціал свого розвитку. Розвитку логістичного, це фактично альтернативний маршрут постачання товарів, який буде проходити через контрольовану Росією територію, це північний маршрут. Маршрут, який з'єднує логістично, так званий північ-південь, який буде з'єднувати логістично Росію і Іран, включати в себе в тому числі країни, які, скажімо, є країнами Центральної Західної Азії, зближувати відповідно відносини з ними, проникати поступово в арабський світ, проникати поступово в Південно-Китайське море і через таких країн, як Північна Корея. І там вони бачать свій розвиток. І політичні заяви, вони для Путіна значення не мають. Розумієте, з однієї сторони ми про це говоримо як про якесь певне для нас заспокоєння чи певний результат, але цей результат не тягне за собою практичних наслідків. Так само, як, допустимо, той ордер, який виписаний станом на сьогодні на арешт і затримання Путіна Міжнародним кримінальним судом. Як цей документ впливає на участь Путіна, допустимо, в зустрічах країн Великої Сімки дистанційно? Чи комунікації з лідерами, ну, Туреччини, комунікації з лідерами Індії, Китаю? Ніяк. Тому для нього, якщо його країна орієнтується в зовнішній політиці на оглядних декілька десятиліть на зовсім інший континент чи на зовсім іншу сферу публічних відносин, легітимність визначається в тих відносинах. А там в нього є країни БРІКС, там є, ну, країни, які за рахунок яких БРІКС розширюється, і він сидить як повноправний член і учасник міжнародних відносин. Просто в цих міжнародних відносинах немає
40-50 країн, які в цілому застосували санкції по відношенню до Росії в силу збройної агресії, вчиненої щодо України. Ну от, власне кажучи, все. Тому Механізм ОБСЄ, я не думаю, що є для нього якимось критичним з точки зору легітимності. Країни Заходу будуть вести діалог з будь-яким лідером, який очолює країну з тисячами, з тисячою ядерних боєголовок. Про ядерну загрозу також окремо давайте поговоримо. У нас насправді залишається небагато часу, 5 хвилин. Тема серйозна, велика, але все ж таки хочеться про неї поговорити. І цікава ваша аналітика. США планують вперше за 15 років розмістити ядерну зброю на території Великої Британії, повідомляє The Telegraph, з посиланням на документи Пентагону. Повернення боєголовок до Британії – це частина програми НАТО з розвитку і модернізації ядерних об'єктів у відповідь на зростання напруги у відносинах із Кремлем після повномасштабного вторгнення в Україну, повідомляється в виданні. В цьому контексті, наскільки серйозна ця новина, наскільки ви її серйозно сприймаєте, бо останнім часом з різними експертами, і з вами в тому числі, сходимося на думці, що НАТО не готове до ескалації, будь-яка дія, ну, до цього моменту НАТО, вона була не про ескалацію. Зараз ми бачимо, що йде, ну, от, новина про буцімто переміщення ядерного озброєння. Ну, це вже не просто про ядерне озброєння, як на мене, а це про зміну векторів розвитку того ж НАТО. А ні, насправді ні. По-перше, НАТО не те, що зараз не готове, воно не планує і не створювалося для того, щоб приймати участь у війні. І цей принцип не зміниться, ну, як би ми цього не хотіли. Знову ж таки, в оглядне десятиліття, щонайменше ми говоримо про десятиліття, тому що потенційні угоди всі щодо запевнень безпекових з Україною, вони мають термін в 10 років. І це раз. Тому про НАТО як про ескалаційну силу, чи про НАТО як суб'єкта, який розглядає можливість військового конфлікту з Російською Федерацією, чи Росії, яка бажає цього конфлікту, взагалі мова не йде, і вона не буде йти. І ці всі страшилки, вони є, ну, в якійсь мірі, або налаштовані на внутрішньополітичний контекст, ну, пов'язаний з певною мілітаризацією суспільства і обґрунтуванням для суспільства необхідності переозброєння і перерозподілу фінансових ресурсів, ну, з соціальної сфери на сферу ВПК. А з приводу ядерної зброї, ну, відповідь моя, напевно, буде короткою. Великобританія є ядерною країною. Вона є країною, яка володіє власною ядерною зброєю. Тому з точки зору ядерної зброї як зброї стримування, баланс не порушується. Так само, як переміщення російської ядерної зброї на території Республіки Білорусь не зробило Республіку Білорусь ядерною країною. Це теж є хибна теза, яка періодично звучить. Тому що за аналогією треба тоді було б називати крім Великобританії, Німеччину, Бельгію країнами, які є ядерними. Але вони не володіють відповідною технологією. Раз, на їх території знаходяться засоби ураження, переважно це засоби авіації, які містять чи мають можливість нести на власному борту ракету-носії з відповідною ядерною компонентою. Але від цього Німеччина ядерною країною не стає. А і Великобританія навпаки є ядерною країною. А Білорусь, яка хоч має ядерну зброю, але не має ключів доступу, не має шифрів, не має можливості приймати рішення про пуски, не стає так само ядерною країною. Тому загальний баланс зброї стримування у відносинах умовно про блоків, да, чи, скажімо, субстанції, які протистоять дистанційно один одному, таких як Росія, є там Сполучені Штати і їх союзники, він не міняється. От, власне кажучи, все. Тому ми перемістили та й перемістили. Перемістили, так. Але є проблеми вищого порядку. Немає. Ми на сьогодні знаходимося, Мюнхенська конференція з безпеки минулого року використала чудове поняття. Ядерний нуль. Ядерний нуль – це сукупність зобов'язань, платформ, форматів, які взагалі якимось чином регламентують контроль за ядерним озброєнням. І їх станом на сьогодні, з урахуванням розширених суб'єктів, да, їх немає. Тобто відсутній майданчик, відсутні зобов'язання, ну, крім договору про нерозповсюдження ядерної зброї, ну, але це як історія з такою декларацією, до якої приєднались, і, власне кажучи, от вона десь там лежить. А все решта, інспекції, виїзди, скорочення озброєнь, це все закінчилось. Тому
Комунікація Росії і Сполучених Штатів, коли вона відбудеться, і якщо вона відбудеться, крім безпосередньої прямої лінії на рівні Міністерства оборони, які є, так само як пряма лінія є між Сполученими Штатами і Китаєм, вона буде стосуватися в цілому, в першу чергу, зобов'язань щодо стратегічних ядерних озброєнь і їх обмеження і контролю за ним. Наряду з цим, в цих глобальних домовленостях вже, вірогідніше за все, за стіл будуть посаджені вимушено і Ізраїль, і вимушено буде туди ж посаджені і Північна Корея, тому що вони так само є суб'єктами, які мають ядерне озброєння. Але це питання, ну, вкрай далекої перспективи. Угу. Сполучені Штати, які розміщають оце ядерне, ну, планують розмістити ядерне озброєння в Великобританії, я так розумію, питання тут в тому, що кнопка червона знаходиться в Сполучених Штатах, і те ядерне озброєння, яке вони розміщають в Великобританії, воно тепер в Великобританії. Ну, тобто, ви почали свою відповідь з того, що у Великобританії є своя ядерна зброя. Ну, так вона ж єю і розпоряджається. Але тепер, не Сполучені Штати, але тепер на території Великої Британії є ядерна зброя Сполучених Штатів, яким може розпоряджатися Сполучені Штати. А тому я кажу, що в цілому ні, Сполучені Штати не можуть не розпорядитися так, як нам здається. Ну, типу, ой, розмістили ми в Великобританії своєї території, але бути не буде, вдаримо з Великобританії. Да, хай удар у відповідь полетить на цих самих, на наших прещурів, да, які рахують, що вони за океаном. Ні. Дивіться, рішення будь-якої країни, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, про використання стратегічних ядерних озброєнь чи тактичних ядерних озброєнь потребує, ну, крім урахування всіх ризиків, ще як мінімум консультації з партнерами з ядерного клубу. Бо у відповідь на зліт, використання, фальшпуск і так далі можуть полетіти цілком реальні ракети, причому по, скажімо, цілям, які заздалегідь запрограмовані і знаходяться на різних континентах. А ці цілі – це окремі військові бази на території Німеччини, окремі військові бази на території Японії, окремі військові бази на території Великобританії і декілька, по-моєму, 3 чи 4 цілі на території американського континенту. Тому не можна взяти так, типу, операція прикриття, давайте пуск зробимо десь з-під Лондона, а там нехай уже Ріші якось розбирається. Ні, Ріші займається своїми ядерними озброєнями, не пам'ятаю, у них, здається, декілька сотень боєголовок. Сполучені Штати своїми. Тут мова, скоріше, може йти про оперативність. І, скажімо, ну, вже якщо серйозно, про те, що Великобританія фактично є координатором чи одним із суб'єктів координації, скажімо, потенційно північного морського шляху, де, ну, ні Швеція, ні Фінляндія, хоч які вже будуть скоро, ну, одна вже є, одна скоро буде членом Північно-Атлантичного альянсу, не є ядерними країнами. А з огляду на те, що потенційне протистояння з Росією буде саме там, то необхідно посилювати спроможність однієї із складових ядерної тріади. І в даному випадку, скоріш за все, мова йде не про шахт, ну, пуски не наземні шахт, а скоріш за все саме про винищувач, які можуть бути ракетоносіями. Навряд чи про підводний атомний флот мова йде. Тому вони просто посилюють одну із ядерних одну із елементів ядерної тріади за рахунок швидкості реагування і необхідності втручання в зону потенційних інтересів. Тобто протистояння майбутнє економічне, десь гра м'язами військовими, але без сутички, вона буде довкола північного морського шляху. І тому Великобританія, от вона повинна бути як координатор суб'єктів, які в цілому, яким вона перше дала, до речі, гарантії щодо того, як вони стали членами НАТО, ну, заявили, озвучили бажання вступити, Великобританія сказала, що все, ми вас беремо під свій захист у випадку, якщо що. А цей захист, в тому числі, включав ядерну зброю, ну, і бачите, суб'єктів стало більше, відповідно, і засобів ураження треба більше. Свої наростити – це проблема, тому десь запозичують. Дякую, пане Андрію, за ваші відповіді. Насправді, це дуже важливо розуміти, бо саме от так, як я прочитав, скоріше за все, так і будуть це зараз тиражувати, і в розумінні так воно і буде. Тому ці ваші пояснення дуже доречні. Пане Андрію, дякую, що відповідали на запитання. Бажаю гарного вечора. Дякую вам. Гарного вечора. Спасибі. Андрій Вігірінський, політолог, долучався до нас. У нас з вами є ще час, аби розповісти певні новини, тож давайте до них і перейдемо.
Путін поклав квіти на кладовище Петербурга з нагоди 80-річчя зняття блокади Ленінграда. І як і два роки тому на сусідніх дахах знову поставили снайперів, щоб вдячний народ не дістав свого, так би мовити, президента. Ми зараз дивимося ці фотознімки, які демонструють нам всю цю ситуацію, ось ці снайпери, які стоять на дахах, чи то протиповітряна оборона. В будь-якому разі знаємо оці безпрецедентні намагання себе захистити, бронежилети, точніше бронепластини, які знаходяться під одежею. Ну і також от бачимо, наприклад, корінних москвичів, діди яких, мабуть, звільняли їх родину від нацистів. Бачимо. Давайте ще заслухаємо цікаву цитату про тих, хто буде керувати Росією. Можна сказати, що от Путін навіть визначився з наступниками. Давайте це подивимось. Із цієї категории наших граждан, особенно молодые граждане, там в основном молодые. А я сегодня встречался со студентами, которые прервали обучение, многие из них пошли в зону боевых действий. Вот именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны. Не из тех, извините, которые там гениталии обнажают или заднее место показывают. Ну, такие тоже нужны чудики, тоже пускай. Но настоящую элиту страны, в руки которой можно передать Россию, вот нужно сформировать из этих людей. А значит, их нужно поддерживать, помогать им нужно. Тим часом еліта засвітилася в новинах. У Свердловській області двох друзів-вагнерівців розшукують за зґвалтування і пограбування дівчини. Обидва пішли на війну прямо з колонії. Один із них сидів за вбивство пенсіонерки заради 400 рублів. І насправді жарти жартами, а от глава німецької розвідки Бруно Каль вірно зазначив, що навіть якщо Путін випаде з вікна, у Росії знайдуться його послідовники. Навіть якби він випав із вікна або зазнав травм якимось іншим чином, знайшлося б достатньо людей, які б думали так само, як він, і проводили б таку саму політику. Якби Україна змушена була здатися, це б не задовольнило голод Росії до влади. Якщо Захід не продемонструє чіткої готовності захищатися, у Путіна більше не буде причин ухилятися від нападу на НАТО. І це до того, що неважливо, буде там Путін, цей Надєждін, який дає всім, так би мовити, надіжду, насправді не вартує навіть того, аби його називати. Або ті персонажі, яких ми вам показали, Росія не змінить свою риторику. Це її, в принципі, історія, її прагнення, її розвиток, домінація і знищення інших держав, які не можуть за себе постояти. Вони намагаються подолати Україну, але не вийде. Наші хлопці борються, ми також про це згадуємо вкотре і закликаємо вас допомагати. Паралельно з цими подіями в РФ йдуть, так би мовити, вимоги до Путіна. Але насправді для нього це просто стендап, бо благання та вмовляння для диктатора – це ніщо. Давайте послухаємо, як одна з близьких мобілізованих терористів заявила, що все одно голосуватиме за Путіна. Я хочу вам сразу сказать, что моя моя позиция, то, что я буду голосовать за Путина, потому что другого человека в президентах я не вижу. И я против раскола России на данном этапе. Я не хочу, чтобы была третья мировая, где нас все просто полоскают. Но я за то, чтобы мы, жены, матери, получили своих детей обратно. Я больше, чем уверена, что многие вернутся обратно контрактниками. Но это будет их выбор, понимаете? Потому что у каждого человека должна быть свобода выбора. Если, как у нас говорят, контрактников уже больше полумиллиона, значит, это их выбор, понимаете? А не наш. Поэтому отпустите, пусть они отдохнут, пусть они увидят, что творится, они вернутся туда, как... Не знаю, как военные, как контрактники, как еще что-то. Но на данный момент отпустите нас домой. Спасибо. Я не смогу отвечать на вопросы.
дуже показові аргументи, тому що вона хоче, щоб СВО продовжувалось, ну тому що вона хоче, щоб Путін був у влади, але разом з тим не хоче, щоб її чоловік або син або брат йшли на це СВО. Дуже цікава позиція, абсолютно нелогічна. І ще дуже цікава розмова. Ми зараз подивимося, послухаємо. А суперечка представниці НОДУ, це національно-визвольний рух, депутата Держдуми Євгена Федорова. Представники цього НОДУ стоять у щоденних пікетах перед входом на Красну площу. І сьогодні ставили провокаційні запитання дружинам мобілізованих, у тих самих, яких ми з вами подивились. Ну, мед, а не розмова. Давайте слухати. А вы знаете о том, что это НАТО напало на Россию, а не наоборот? Вы знаете об этом? Какой день, скажите, пожалуйста, НАТО напало? Какой день? Да. Когда началось СВО? Я спрашиваю, Юлу Жукину спросили. А вот и наша дама. Но это было так, которая, оказывается... А потом, когда я с вами начала... Собирает подписи. А что, здравствуйте, а что за подписи, если не секрет? За восстановление Единого Отечества в границах 45-го года. Ага, понятно. Ну вот вы подпись-то поставите? Спасибо. Нет, но я же должна сначала ознакомиться, прежде чем расписываться. Ну, вам сказали. За расследование событий преступлений Горбачева. 91-го года. Вот я, честно говоря, историю плохо учила, поэтому... Вы какого года рождения? 86-го. Ну, так вам было сколько? 5 лет всего. 5 лет на момент ликвидации Советского Союза. Да. Горбачева, я думаю, тоже должны помнить. Ну, помню, конечно, по телевизору сидели. Ну, то есть была страна, подпись, была страна Советский Союз, да, потом ее не стало. Значит, потому что Горбачев там и компании с ЦРУ США вот этим всем занялся. Вместе с Путиным. Ну, слушайте, вы провокатор или что? Так вы все-таки собираете подписи, правильно? Ну, вот правильно? У меня девушка спрашивает, да не простой человек. А вы вообще тут? Кто вы? А вы вообще со стороны подошли? Кто что собирает? Ну, вы провокатор, да. Вы вместе с сотрудниками, ага. Да? Я хотела подпись поставить, а не собирать. А бумажки у вас? Подпись поставить? А бумажки у вас? Какие бумажки? Которые я заранее сняла. Да. Кто? Подпись оставить, да? Понять себя, о чем вы говорите. Стоять зі свастикою і хочуть повернути, в принципі, минуле, говорячи про те, що все це розпалося, ну, от, по ошибочки. Саме за цими, буквально навіть оце питання назад, яке ставила дівчині, а коли НАТО напало на Росію і та відповідь, коли почалося СВО, ну, взагалі-то висвітлює всю недолугість отих людей, які там стоять і які говорять. І от такі діалоги дуже важливі. Повертаючись до наших нових новин і до геополітичних в тому числі, от давайте ще подивимося, що нам наша розвідка надає. Головне управління розвідки Міністерства оборони України провело кібератаку на російську компанію APL Consulting, яка займається впровадженням інформаційних систем у промисловості країни-агресора. Про це ГУР повідомило сьогодні. Роботу проти APL Consulting здійснили фахівці Міноборони, які проникли у внутрішню мережу компанії і знищили всю її IT-інфраструктуру з об'ємом даних понад 60 терабайт, десятки сервісів і баз даних. Все це знищили, розповіли в розвідці. Компанія називає себе одним із найсучасніших російських підприємств, яке надавало допомогу у впровадженні інформаційних систем установам, що займається проєктуванням, виробництвом автомобільних і авіаційних компонентів, важким машинобудуванням, виробництвом устаткування і приладів, зокрема, для оборонно-промислового комплексу Росії. Руйнівну атаку проти IPL Consulting здійснили фахівці ГУР, які проникли до внутрішньої мережі компанії та знищили всю її IT-інфраструктуру розміром понад 60 терабайт, десятки серверів і баз даних. Вартість втраченого цифрового масиву даних підраховується. В умовах триваючого санкційного тиску проти Росії завдані збитки для ворога вкрай болючі. Крім того, постраждають десятки компаній РФ, які працюють на оборонку.
Друзі, впродовж двох годин ми разом з вами аналізували поточні події, разом з експертами в тому числі, і говорили про новини. Я бажаю вам тихої та спокійної ночі. В студії працював Владислав Новіков, поза кадром вся команда 24-го. Я нагадую, що ви можете долучитись до наших соцмереж, аби безперервно отримувати свіжу перевірену інформацію. Це Телеграм, це наш YouTube і наш сайт, на якому також розміщено новини. До зустрічі!